Всім добрий день. От такий от Solar Emergency Charging Lamp, типа аварійний ліхтар з Аліекспресу. Отак воно все виглядає всередині. Акумулятор, звісно. Ну, добре, що хоч такий поставили. От. Але ємність в нього, не знаю, дуже маленька якась, тому що ваги ніякої. Так він зроблений. Сонячна панель. Чисто так, для красоти, скажімо так. Хоча, скажімо, може оцей от акумулятор, у нього там, наприклад, ємність 500 мА, може вона його і щось трошки підзарядить. Але по факту така сонячна панель, то забавка. Контролер зарядки. І він же контролер режимів роботи. Темніше, світліше, ще темніше. Оцей блимання режим, не знаю нафіга. Ну, але і от оце дуже погано, що він не виключається відразу. Вам її, щоб виключити, треба от проклацати все. Це не продуманий варіант. Мало би бути включив, виключив. А вже інші режими якось інакше вибиратися. Оце не є добре. Так, ну ще що? Ну, пластик нормальний. Не скажу, що прям ахти, ахті, ну досить твердий. Світить. Ну, це її максимальне свічення. Ну, можливо, коли я поміняю акумулятор. Але по факту він просто довше буде світитись, але якість, рівень світла не збільшиться. Тобто от такі світодіоди. Тут не матриці, тут просто припаяні світодіоди на платки. От платка і на ній розпаяні світодіоди, скоріше всього, SMD-шні. Індикатор заряду батареї. Ну, напевно, думаю, що він чисто умовний. Чотири поділки показує. Провіримо потім. Ну, отаке, в принципі, якщо її доробити. А, ну і в комплекті ще шнурочок іде для USB-зарядки. Чомусь на тонкий дротик. Ну, було би, напевно, практичніше зробити на USB роз'єм, тобто, щоб не носити з собою оцей проводок, а заряджати, скажімо, від телефона. Ну, як є. Ось така от лампа. Дякую за перегляд.